Всі скучили за баскетболом, хочуть поіграти. Вчусь і щось показують для маленьких. Хай всі з нас будуть казати, що ви все програєте. Я трошки зам'який, ну і треба ще працювати і працювати. Друзі, вітаю, у нас третя частина про баскетбол з легендою львівського баскетболу Ярославом Зубрицьким. Зараз будемо говорити про максимально буденні речі і насущні, все те, що відбувається у нас в 2020 році, на що вплинув коронавірус, і обов'язкове відео для перегляду тим молодим гравцям політехніки, які тренуються і думають, що в 20 років треба ставати вже мега багатим, мати свій будинок і машину. Про баскетбол 90-х, нульових і 10-х ви можете подивитися тут, і десь тут все буде, або просто пошукати в нас на каналі. Що зараз з політехнікою? Що по факту станом у нас сьогодні? Яке у нас 12 червня 2020 року? Ви приїхали до нас після тренування. Що є в політехніці? Зараз ми, карантин всіх був, і ми почали тренуватися з 1 червня. Не більше 10 чоловік. Ми тренуємося. В основному це молоді гравці, ті, які планують до нас поступити, або ті, які там були під командою, скажімо, вищої ліги. І також до нас наш вихованець Антон Давидюк приходить, тренується. Це супер. Він якраз молодим допомагає. З високим рівнем. Так. І завдання зараз у нас в основному тренування такі підтримати. Всі скучили за баскетболом, хочуть поіграти. В основному ми працюємо один на один, індивідуально якісь технічні елементи відпрацьовуємо. Я там більше працюю, акцент роблю з великими. Також стараюсь з маленькими, але мені важче. Я все-таки більше знаю і показати можу більше для великих, але вчусь і щось показую для маленьких. І також ми відпрацюємо там взаємодії там, в парах, 2 на 2, 3 на 3. Якісь нюанси я пояснюю молодим гравцям, як захищатись на пік-н-ролі, чи там різні системи захисту, як гравці мають рухатись, як проходити пік-н-рол. Такі, щоб потім вже, як ми зібрались, десь плануємо збиратися в серпні, щоб вони вже трошки більше орієнтувалися. А як у вас, ну, зараз дуже багато дискусій, треба відкривати у Львові фітнес-зали, не треба, як тренуватися, як це все у вас, бо десь людей це ми зрозуміли, тобто вони там з дезінфекторами, ну, ці лічі дезінфікують, так, ходять з групами. Ага. Взагалі карантин, ну це, бо футбол відновився, так? Там інші види спорту десь потрошки почали свої змагання, хоч під іншими назвами. Треба було так от повністю завершити чемпіонат баскетболу, чи може зараз би відновилися теж? Ні, ну у нас, напевно, після такого довгого карантину це нереально. І я думаю, що правильно, що він завершився, чемпіонат, бо це нереально. У мене, по-перше, більшість студенти роз'їхались. Вони навіть деякі не збираються повертатися, скажу, ми там тренуємося. Я кажу, ну хлопці, ви там тренуєтесь, будьте готові. Тільки серпень вернуться. Обов'язково. І тому я рахую, що це правильне рішення було закрити. І ми перші почали, з нас там багато сміялися, але дійсно все-таки така ситуація, що інакшого виходу не було. Для нас навіть це погано, що ми закінчили, а для нас то такий був тяжкий рік по фінансам. І я... Як той карантин нас закрили, я фуф. Ну, це погано, але так воно і є. Я хоч зможу хлопцям виплатити, я частково зараз виплачуємо зарплату. Закрили січень, і я планую закрити ще лютий, і як вийде березень, коли ми там. Але лютий планую. А якби ми догравали, було б набагато важче це все доіграти. Фінанси для політехніки останніх 3-4 роки, та це завжди проблема. Це завжди проблема, так. Зараз у всіх проблема з фінансами. Що на наступний сезон? Знову університет дає там виїзди, проживання. На наступний сезон, от минулий рік нас вийшло, нам допомагала Львівська політехніка, обласна держадміністрація досить сильно нам допомогла. І часткове залучення спонсорських грошей. Це нам допомогло так протриматись. Я думаю, наступний сезон нічого особливо не змінить, я не бачу поки що, ну раптом, якщо появиться, але якщо ні, я все-таки надіюсь, що ми, якщо буде таке саме фінансування, це буде суто молодими гравцями. Я вже не буду брати гравців, от я все-таки рахую, якщо брати 2-3 гравця, вони мають робити результат. Минулого року я там взяв Бикова, Левченко, якби наш гравець, мой, хто там? Ще був, може, третій. А, наш Міщенко Данило.
Даніїл. Але вони нам допомагали, але вони не змогли зробити, ну, якби результат. Коли треба було, було дуже важко. Нам не вистачало от лідерів, які зробили. Минулий рік, коли в нас був Станіслав Завадський, Денис Тюнек, це люди, які пройшли, і вони дійсно допомагали. Так. І тобто, якщо будуть гроші залучати тільки таких гравців, якщо вони не будуть, ми будемо грати молодими гравцями. І все. І хай вони розвиваються, хай вони доказують, хай всі з нас будуть казати, що ви все програєте, але такі реалії, ми будемо грати молодими гравцями. Ну, я скажу цього сезону, так, ви програєте, але баскетбол яскравий, цікавий. Навіть на картинці, коли ти дивився трансляцію, було цікаво. Ну і ми старалися, все-таки ми там залучали Фейсбук, рекламу, і люди приходили. Більше людей було, це так. Теж. От коли ми зайняли друге місце, це я тільки починав, і це моя досить, ну, всьому вчишся. Але тоді більше досвідчених було. Було більше, і якби я знав, і якби була зараз так займався рекламою, було б набагато більше ігроків. Тоді була дуже хороша команда, і ми могли б зробити ще кращу картинку, ніж. Ви структуру таку саму будете наступний сезон планувати? Тобто вища ліга там грає, там 12, ну там умовно 10 гравців, які грають тільки в вищій лізі, потім там студентська ліга ще. І молодіжний. Ми, до речі, молодіжний чемпіонат ми доіграємо. Ми ж почали, і десь в вересні місяці ми доіграємо, і це супер, тому що це буде як підготовка до чемпіонату вищої ліги. Ми залишимо. Молодіжний чемпіонат, я думаю, і ми наступний рік залишимо. Це супер для молодих гравців, і нам досить сильно в цьому помагала федерація, щоб ми могли заявитися. Я кажу, в мене є команда, в мене нема фінансування. А чемпіонат міста будете заявлятися? Я думаю, що ні, тому що, поясню чому, не вистачає. Студентська, чемпіонат і молодіжна, ми просто фізично не... І ще хлопці грають в 3-3. Вони ще і грають 3-3, і потім в мене виникає так, що в мене змагання, а треба ще і грати ці львівську. І тому тільки за того не будемо заявлятися. Чи йдуть вже розмови про те, як буде наступний сезон виглядати? Тому що, скоріш за все, там на осінь знову обіцяють, що будуть карантини і так далі, що треба буде сезон якось звужувати. Я поки що не знаю, і ну, я член виконкому Федерації баскетболу, у нас ще не було зібрання, так як і карантин, і ще не було якихось напрацювань. Мені здається, що ми, напевно, трошки пізніше почнемо сезон. Ну, це зрозуміло. Так. Але я надіюсь, що ми все-таки його почнемо так, як має бути, що не буде другої хвилі, або вже краще, як на мене, перехворіти літом, чим потім хворіти зимою, це буде набагато важче. З тих гравців, що було минулого року, хтось має запрошення там від команд Суперліги, щоб там за дублі грати? І ніби казали, що там цікавляться якимись окремими хлопцями. Цього року було зацікавленість. По-перше, якби не було карантину, Данило Кіч і Дмитро Клебан, вони попадали на збір в Ю-20. Я з Віталієм Степановським говорив, він їх запрошував. Ну, вийшло так, як вийшло, і вони прилітають взагалі зі збірної, тому що... Тому що там потім вже інші. Це дуже шкода. Але було запрошення в Южний на перегляд, і Діма Клебан поїхав, Данило Кіч відмовився. Це для мене незрозуміла його позиція. Ну, він мені там пояснював, ну, якщо чесно, це хороший шанс був би для нього, для перспективи, щоб попасти далі. В нього якісь там були свої нюанси, але я їх до кінця не зрозумів, і він не поїхав. А Дмитро поїхав і вже зараз повертається. І, в принципі, може бути, нам треба переговорити з Южним далі, що може бути, що він на наступний сезон буде грати в них в вищій лізі. З перспективою тренер буде дивитися. І їх там залучають хоча б до тренування. Суперліги. Я з Віталієм Степановським розмовляв, питався, як Діма. Він каже, ясно, що він до Суперліги, для Суперліги сирий, але старався, працював. Ну, ми всі Дімо знаємо, що його треба трошки штовхати, щоб він давай-давай працював, але в загальному він був задоволений. І тому зараз ми, ну, всі нюанси, я думаю, що... Крім них двох ще хтось може так зараз вистрілити, ще когось забрати? Поки не бачу. Треба знову цей от сезон. Ну, нема. Так об'єктивно. Не бачу. Судячи з попередніх тих гравців, на яких дивилися, то завжди вас дивляться на центрових. Ну, коротше, на великих. Форварди, центрові, та. Значить, точно треба ще тренер, який буде займатися малими.
Так, напевно, що є якась точно є специфіка там. Я навіть не все можу показати, бо я можу показати як то. І взагалі, ну, головний тренер більше має займатися тактикою. Але ми маємо свої реалії. Подивимося, може буду залучати Богдана Степанченка. Він це вміє, він якраз все може показати. Він цим живе, він все це вміє, тому будемо його залучати. Баскетбол останнім, після Майдану фактично криза закрила. Та говорить, чи видно зараз, що баскетбол виходить з кризи? Ну, останні три роки федерація нам незалежна, отримують нам додаткове фінансування, вона вбудовує структуру. Чи можна сказати, зараз це вже дає якісь відчутні результати? Дає. Все-таки рівень піднімається і є. Вже залучають більше легіонерів. Приїжджають поки такі середнячки, але я думаю, що зараз вон Прометей, команда в Кам'янському, вона вже веде масштабну роботу по комплектації команди, вже залучено і підписано, здається, вже два легіонера, і українців досить багато залучено. Ні, піднімається і Дніпро, досить сильна команда, та й взагалі Южний залишиться, Миколаїв. Ні, поступово так вживає, але ясно, що ще До того. Досить важко, але процес іде і йде поступовий ріст. Який тренер Ярослав Зубрицький? От якщо б сказали описати себе, який є тренер? Тренер... Як для себе, я рахую, що я трошки зам'який. Тренер має бути жорсткий в плані, напевно, десь там на тренувальному, бо в ігрі я там завожусь, і це мінус. І сильно кричу. Тобто в мене... Чому швидше, ніж гравці заводиться? Так, в мене має бути, я для себе, напевно, рахую, що більше має жорстче на тренувальному процесі бути, а менш емоційний на грі. Оце дві складні. Поміняти. Так, треба поміняти, старатись поміняти. Ну і треба ще працювати. Тобто дуже малий час, дуже багато ще треба працювати. Крайнє таке питання, тема, яку ми не зачіпали, це ще тренування збірної. От так, хто запросив, та? І чи було б бажання десь там, можливо, з якимись U20 попрацювати такими збірними? Ну, мене Морзін запросив, сказав, щоб да, щоб як скаут, щоб я там готував ті всі нарізки, аналізував там команди і робив йому. Я задоволенням прийняв це запрошення. І два роки було. Хороших таких, ну, для мене, як для досвіду, я дуже задоволений. Потім в мене був момент, що я міг би працювати з молодими. Ковиро Андрій Анатолійович просив, ну, щось в цей рік в мене не вийшло, а потім на наступний я б вже хотів, але в них не вийшло. Тобто я б, наприклад, десь би хотів працювати, може, молодіжних збірних десь там тренером, який працює з великими. Отак от хотів би себе бачити там. Та і крайнє питання. Перспективи цієї збірної України з баскетболу. Тобто ніби багато гравців грають за кордонами. От який пік може бути в цієї збірної? Що вона може досягнути? Тому що ніби крутих гравців купа. Причому слово купа це тут не обмовка, тут їх реально купа. Але чи можна з цієї команди? Можна, я думаю, можна. Саме основне завдання, щоб залучити, щоб всі змогли приїхати. Ну так, НБА – це завжди проблема. НБА і всі з Європи, так як виходить, тут постовий то може, то не може. Якщо б вони всі приїхали і був би такий трохи час більше десь, які та чи проміжні збори зробити, чи де їх можна би було взяти ще. Потренувати, я думаю, хороший би був би. Наша збірна може показати. Це мало бути реально крайнє питання. Я от згадав НБА, я згадав одну нашу розмову трирічної давності десь на тренуваннях, чи після я сказав, не люблю НБА, Євроліга краще, мені європейський баскетбол більше подобається. От чого? Що в ньому краще? НБА більше шоу. Хіба що НБА, я рахую, що можна дивитися вже більше, коли є гри плей-офф. А Євроліга, я не знаю, там кожна гра, там ну, більше такий тактичний баскетбол, там і на захисті все сконцентровано. Там, ну, все, тобто, такий баскетбол більш
Я знаю, він може для шоу не сильно, але більш його цікаво дивитись, які системи захисту в однієї команди, які в друге. Бо в НБА на початку тут точно більш такий атлетичний, більше шоу, там більше один на один, а тут мені цікаво дивитися Євроліга, бо вона така більш комбінаційна, там більше командна гра. Так що дивіться більше ще Євролігу, не тільки НБА. Я дякую нам, дякую за розмову, дякую, що знайшли час і приїхали після тренування. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставите лайк. Якщо не сподобалося, пишете все, що ви думаєте про нас і чого вам не сподобалося. Пишіть, кого би ви ще хотіли побачити. Та? Можливо, з баскетболу, футзалу, інших видів спорту. І не забувайте підписуватися на YouTube, ставити дзвіночок і на наші соцмережі.